Їх об'єднала спільна мета – зробити Дністер туристичною мекою. Поки що потенціал третьої за довжиною річки країни використовується лише на 20%. Своїми успіхами та проблемами на цьому шляху поділилися у Заліщиках 5 громад та представники бізнесу. Василь Полуботкін розвиває туризм у Баківській затоці поблизу села Колодівка. Спеціалізується на сімейному відпочинку. Нема коштів, немає розваг. Але на рівному місці також можна щось зробити. Ми облаштували, наприклад, пляж. Також це вода, повинен бути пляж. Якісь фестивалі можна, музику також. Люди люблять живу музику. Гастрономія – ще один вид бізнесу, який варто розвивати і заробляти мільйони. У цьому впевнений шеф-кухар одного із розважальних закладів на Дністрі. Ігор Гробенко радить спершу знайти страву, яка притаманна кожному регіону, і популяризувати її. На березі Дністра потрібно готувати дністровську рибу, а не закуповувати, скажімо, імпортну продукцію. Якщо, наприклад, взяти рибу, яка називається сазан, він харчується на Дністрі ракушкою. І в нього настільки смачне, настільки зовсім не таке, як у ставочного карпа м'яса. Старогушицька ОТГ у розвитку туризму на Дністрі робить перші кроки. Голова громади Анатолій Тимчук не приховує, що бракує досвіду і знань. Під час засідання робочої групи підписали меморандум про створення кластерної ініціативи «Дністер» 1362 кілометра прибутків. Не вистачає нам, звичайно, це досвіду роботи в галузі туризму, тому що це нелегко, непросто. Сьогодні тільки об'єднавшись, можна набагато швидшими темпами розвивати і використовувати даний туристичний потенціал, який мають всі громади. Поки що меморандум підписали 5 громад із 15, що знаходяться на узбережжі Дністра від Львівської до Одеської області. Оця консолідаційна, об'єднавча наша ініціатива, яку ми називаємо кластерна ініціатива «Дністер 1362», я думаю, перші кроки і перші результати вже будуть у 2020 році. Тому що даним проектом, ще раз наголошу, зацікавився нині діючий уряд, зацікавилися міжнародні донорські компанії. Наступний масштабний форум з розвитку туризму на Дністрі відбудеться у березні наступного року у Кам'янці-Подільському. Юрій Курочка, Микита Бабич, головні новини Хмельниччини, ТІ8+.